того, чтобы нас увидели власти, сейчас с 5 по 17 ноября на всей территории Украины, в областных городах, предприниматели перекрывают дороги для того, чтобы нас увидели наши власти, поддержали свой бизнес, поддержали малый бизнес, чтобы мы могли работать. В поддержку законопроектов 3853.1, 3853.2, 3993. Серед учасників акції Оксана Гирич. Жінка займається продажем чоловічого та жіночого одягу з 2017 року. Для цієї категорії товарів треба мати реєстратор розрахункових операцій. Нам потрібно кожну єдиницю нашого товару заносити в фіскальний апарат, там УКЗД, код є, за яким ми його вносимо. Але проблема в тому, що ні в кого немає на цей товар первинних документів, податкових накладних. Його ніхто не дає. Його не дають виробники одягу, його не дають оптові ринки, його не дають оптові бази. Тобто цей товар ми не зможемо внести, тобто ми не зможемо ним працювати. Якщо відповідних документів на товар не буде, власники муситимуть сплатити штраф. Іліна Кошелєва займається торгівлею промислових товарів з 1993 року. Каже, немає змоги піти виплачувану відпустку чи на лікарняний, проте працює на користь держави, сплачує податки. Встановити касовий апарат можливості немає. Саме основне – це матеріальна складова. Це дуже дорого для мілкого підприємництва. Це дуже дорого. Це можуть собі дозволити тільки дуже круті бізнесмени. Потім люди не ознайомлені, не знають, як користуватися цим програмним РРО. Нема ніяких програм, тому треба найняти бухгалтерів. Треба найняти юристів якихось. Це ще одна стаття розходів. На акцію зібралися близько 200 людей. Рухаються пішохідним переходом з плакатами в руках. Викрикують гасла «Право на працю». Кожні 10 хвилин пропускають транспорт. Під час акції жодних конфліктів з водіями не виникали. За порядком слідкували правоохоронці. Ну, ви бачите, формат акції проходить спокійний, перекриваючи, тимчасово обмежують рух транспорту на 10 хвилин, потім 5-7 хвилин транспорт пропускають. Тобто більш-менш рух транспорту є, затримок у русі немає. Порушень громадського порядку не допущено, порушень карантинних вимог теж. Акція тривала близько години. Учасники кажуть, якщо влада не змінить свого рішення, готові їхати до Києва та влаштовувати акцію під стінами Верховної Ради. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.